А далі історія, яка можлива лише в Україні. В запорізькій школі батьки за власний кошт придбали килим. Проте після використання та переходу дітей в старший клас вирішили його продати. І таки продали. Проте до батьків прийшла поліція із звинуваченнями в крадіжці килима зі школи. Ціна питання – 400 гривень. Килимовий скандал у запорізькій школі. У нас ковер в класі залишився, давайте вирішимо, що з ним робити. Покупали за 1100 гривень. Звісно, можна продати, він давно не потрібен. Ну і поставили на голосування. Батьки учнів 4 класу запорізької школи продали килим, що купляли у шкільний кабінет на власний кошт. А дирекція навчального закладу звинуватила їх у крадіжці шкільного майна. Ось на цей килим, що був потрібний для навчання за вимогами пілотної програми «Нова українська школа», батьки учнів здали гроші та придбали виріб ще 4 роки тому. Прийшла перевірка в 2017 році, десь в январі, і сказали, ви що, ковер в школі, как бы, ну ви ж розумієте, це розсадник паразитарної інфекції, убрати. Тобто ми його зложили і все. Килим декілька років не використовувався, тож одноголосно вирішили продати за 400 гривень, аби ці кошти залишили у фонді класу на наступний навчальний рік. В цьому році наші діти покидають цей клас, і ми вирішили просто, ну, в Вайбері є переписка, продати, щоб ці средства, на які ми продали, використовувати для наших дітей на водичку, ну, лично для наших дітей. Розмістили оголошення в інтернеті, знайшли покупця. Коли мати четвертокласника Анастасія прийшла забирати килим, завгоз попросила написати заяву про те, що батьки вирішили продати майно. А вже за добу мати школяра викликали на допит у поліцію. Мене викликали в поліцію. Работник поліції мені сказав, що було написано заявлення о кражі. Потім директор переписала, хто забрала заявлення, написала просто провести зі мною жорстку бесіду з мамашею. Іду і плачу, думаю, за свої батьківські гроші, які ми, батьки, здаємо, стараємося, я сиджу в поліції. Звинувачення у бік матері почув і сам учень класу, її син Сашко. Вона навіть не писала заявлення, що віддає його в школі. Просто купила і потім вирішила забрати. Заступниця директора школи і сьогодні на пам'ять називає інвентарний номер килима. І запевняє, виріб був задешевий, але й досі перебуває на балансі у школи. Номер 113-36. Ой, 333, по-моєму, або 332. П-17. Він же стоїть на учеті в матеріальному відділі. Батьки учнів класу вже третій рік відмовляються здавати гроші у фонд школи. Скаржаться на побори та вимоги від керівництва жертвувати від 40 до 100 гривень з учня на місяць. Керівництво навчального закладу від звинувачень відхрещується. Як відмінили благодійний фонд, все, ніхто не збирається. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.